Українська медицина потребує змін. Стара громістка система фінансування ліжкомість уже віджила. На думку самих ескулапів, кошти варто скерувати за пацієнтом, а хворий сам має право обрати і лікаря, і заклад. Заодно і люди в білих халатах, спеціалісти різних фахів, мають об'єднати зусилля, щоб виробити спільну тактику ведення недужих, особливо зі складною поєднаною патологією. Тут присутні наші колеги, суміжники, ми розбираємо спільно з ними щодо тактики ведення пацієнтів, а це є дуже важливим для первинного звернення пацієнта, коли є чітке розуміння логістики його, до якого лікаря, з якими проблемами він має піти, а не тільки до дерматолога. І я радий, що дуже багато професорів приїхало із різних куточків нашої країни. На тлі економічної скрути в країні та погіршення індексу здоров'я нації зростає кількість пацієнтів із важкими ураженнями шкіри, таких як псоріаз, атопічний дерматит. Терапія цих хронічних дерматозів потребує, аби в трикутнику хвороба, пацієнт, лікар не було протиріч і сумнівів. Необхідно добиватися того, щоб кожен пацієнт, прийдя к врачу, прочувствовал, что он является самым главным для него, самым важным, и он должен сам вступить в лечебный процесс, потому что вера в успех лечения является одним из основных моментов успеха в самом лечении. Подільський край подарував світові немало видатних учених, письменників та громадських діячів, чиї імена вписані на скрижалях історії. Були серед них і послідовники Гіппократа. Мало хто знає, що наукове товариство було організовано в місті Кам'янець-Подільському Йосифом Реле на декілька років раніше, ніж в Санкт-Петербургу на той час. І традиції були дуже гарні і в повоєнні роки, і в передвоєнні роки. Кам'янець-Подільський був для Подільського краю певною медичною мекою. Сюди їхали. Війна на Сході обмежила доступ до якісної меддопомоги бійцям і мирним жителям. Тож у складний для країни час люди в білих халатах об'єдналися у боротьбі за мир, суверенітет та територіальну цілісність держави. Наш Донецький медичний університет переїхав в міст Лиман, українська територія. Я туди переїхав. Уже два роки ми працюємо на українській території, учимо студентів, які вчаться, врачі-курсанти, а також їздимо по всій Україні, на конференціях участвуємо. Рушан Фатіхович народився у татарській родині, виріс на Донеччині. Талановитий учений, лікар, як і багато інших патріотів на Сході, прагне миру в Україні і вірить у нашу перемогу. Я спеціально переїхав на територію України, тому що я народився в Донецьку, мій город, але все одно я вважаю себе патріотом України. Тому я і до цього дружився з своїми колегами, і зараз дружу, знаходячись на українській території. Остальні професори залишились там. Так називаємо ДНР, я сподіваюся, скоро це все прекратиться. І ми знову з'єднаємося. Прошу. Слава Україні! І це чуття єдиної родини ще більше зближує тут, у місті над Смотричем, де кожен камінчик дихає історією країни, її страждань і величі, вікопомного прагнення українців до волі і незалежності.